Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як завантажити програму PC-Link для комп'ютера. Для того вам потрібно відкрити нову вкладку у браузері і у строці пошуку ввести наступні дані. Які дані ввести? Якщо у вас Android KitKat, ви йдете на сторінку, де у вас знаходиться Zenlink, включаєте PC-Link. Отже, після того вам необхідно на своєму планшеті чи якомусь іншому пристрої з операційною системою Android зайти на PC-Link програму і внизу ви побачите завантажити PC-Link для Windows. І там буде написано, як це зробити. Зараз я спробую продемонструвати. Підключити. О, бачите, завантажити PC-Link для Windows. Там писало щойно. Знову спробуємо зайти. От, так ми. О, бачите? Зараз з'явиться і на ваших екранах. От, і тут пише завантажити PC-Link для Windows. Для цього потрібно перейти на http://pclink.asus.com. Що ми з вами зараз і зробимо. Ви просто записуєте pclink.asus, попередньо вимкнувши англійську. pclink.asus.com. Після того, як ви просто натиснете Enter, буде відбуватися завантаження, і після того має швидко вже завантажитися сама програма. Зараз ми перевіримо. Отже, ви бачите, відбувається завантаження. Ви можете так само перейти на сайт asus.com support або в Google вбити просто пошук pclink.asus.com, якщо у вас не виходить через цю строку пошуку, через строку для введення сайтів. Ви можете просто вводити тут pclink.asus.com або тут. І перша ссылка вам виб'є How to install PC-Link on my computer. Коли ви натиснете з неї, ви перейдете на офіційний сайт Asus, і тут буде підтримка. І тут після одинички, якщо ви не знаєте англійської, перша синя лінійка якраз і є те, що вам потрібно. Ви натискаєте на неї і бачите PC-Link Setup .exe. Качається. Після завантаження вам потрібно його просто інсталювати. Як інсталювати його? Дуже просто. Оскільки вже в мене 2 штуки, такі навіть 3 вже є. Це вже йде 4-та. То я можу відкрити будь-який з них і показати вам, як це робиться. Адже після відкриття, в принципі, тут все і так пояснено. От, Asus Tech Computer Incorporation дозволить цій програмі здійснювати зміни. Далі. Обираєте свою мову, якою у вас буде відбуватися встановлення. Натискаєте ОК. Йдете далі. Приймаєте угоди умови. Знову натискаєте далі, далі і встановити. І тоді він вам просто встановиться на комп'ютер. Далі ви його запускаєте, оскільки він у мене вже встановлений. Далі ви запускаєте свій PC-Link просто з робочого столу. І все дуже просто. Для того, щоб його запустити, вам необхідні права цього. Вам необхідні права розробника. От.
Для того потрібно увійти в налаштування, піти у сам низ, натиснути на кнопку About. І там буде інформація PZ і номер складання. Коли ви натиснете, зараз, ви натиснете інформація PZ і номер складання, і потрібно буде ще кілька разів натиснути на номер складання для того, щоб відкрити. Бачите, немає потреби, ви вже розробник. Зараз. Бачите, немає потреби, ви вже розробник. Немає потреби, ви вже розробник. І тоді у вас з'являється от така штука. Параметри розробника. У параметрах розробника вам необхідно буде увімкнути. Зараз воно з'явиться і у вас. У параметрах розробника вам необхідно буде натиснути там, де налагодження USB. Зараз воно зайде. Ще подумає трохи. Налагодження USB. Бачите? Тут воно є. Там, де я натиснув. Потрібно просто натиснути на налагодження USB. І усе. Якщо у вас проблема з цим налагодженням і ви не можете натиснути підключити на своєму PC-Link, то вам необхідно зайти до пам'ять. І угорі, там де пам'ять, ви повинні натиснути на значок. Я зараз покажу який. На оцей значок. USB з'єднання комп'ютера. Зараз воно і у вас появиться. Бачите, вгорі є значок USB з'єднання комп'ютера. Ви вже його бачили? USB з'єднання комп'ютера. Коли ви на нього натиснете, у вас тут повинна стояти яка-небудь галочка, камера PTP або пристрій зберігання даних MTP. Потрібно підключити як MTP, пристрій зберігання даних. Бачите? Так як у мене тут потрібно підключити пристрій зберігання даних MTP. І усе. І тоді ви зможете просто натиснути двічі PC-Link і підключитися. Добре, дякую за увагу. І до наступних відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хай вам щастить.